що жінка 50 років як Англія, аристократична. Жінка 60 років як Франція, романтична. Жінка в 70 років як Монголія, є історія, але немає майбутнього. Жінка 80 років як Афганістан. Всі знають, де, але бояться туди лізти. Да. Ось. І жінка в 90 років, знаєте, як Україна. Вільна, незалежна, самостійна. Ну, друзі, це... Дякую вам, да, дякую. Це насправді я, признаюсь чесно, скопіював. Був на концерті Наталії Фоліон, це 35-й батальйон.